Привіт! Друзі, записую відео для тих, хто ще вагається на рахунок фронтального навантажувача і думає, а надо він мені, там, а що я ним зможу зробити, а чи погрузить він фуру, а чи зможу я в будівництві його використовувати, а чи він наскільки міцний, як ви кажете. Зараз вам покажу наглядно. Ось наш красавчик. Я вже показував неодноразово наш навантажувач на тракторі, який ми купили ще в 2020 році. Повісили цей навантажувач на нього, по-моєму, на початку 2021 року. Тобто на сьогоднішній день це вже більше 3 років. Він працює і можете побачити, в якому він стані. Він постійно стоїть на вулиці, тобто він не в гаражному зберіганні, працює кожен день. Можете побачити, що царапин практично навіть нема. Краска не полізна, ніде. Тобто він якісно ґрунтований в спеціальній камері, покрашений якісно німецькою краскою Ланквіцер. Тобто за це ви навіть не переймайтесь. Також хочу нагадати, що на всіх вузлах от, у нас виходить взаємозамінні втулки. Я вже це не говорив неодноразово. Не нагадаю, тому що це дуже-дуже важливий момент в експлуатації, тому що це розхідний матеріал. Рано чи пізно вони ізнашуються, оці втулочки, да? От. І їх потрібно буде міняти. Так в нас, виходить, там всередині йде по дві. Одна варена, а одна друга впресована. Тобто, коли вони ізносяться, да, зітруються, то ви просто ті вибиваєте, нові впресовуєте, працюєте далі. Вам не потрібно буде там переварювати, вирізати. То це все не потрібно буде. А зараз я вам покажу, що ми побудували за допомогою навантажувача General X. Ось такий новий цех. Ось всі балочки. Ось всі балочки вверху зараз покажу. Оце все підіймали фронтальним навантажувачем. Звичайно, ми замість ковша чіпляли, от ми зробили такий крюк високий, так? Спеціально. Але маю на увазі, що ці балки різні, ну, в залежності яка, да, там, і по 1,5 тонни, і тонну 200. Тобто він це все грузить, і йому хоч би що. Хоч би що цьому погрузчику. Ну, на рахунок характеру МТЗ можу сказати, що такий міцний звір. Своє він відпрацьовує. Правда, трактор МТЗ часто ламається, то насос, то ще щось. Але свої кошти він давно вже відпрацював. Ось так. Тому не вагайтесь, друзі. Якщо є якісь запитання по навантажувачу, то залишайте в коментарях, можливо, якийсь огляд для вас потрібно зняти. Все розкажу, підскажу. Ну, а на рахунок покупочки телефонуйте, номер в описі залишу. Для постійних клієнтів скидку зроблю. Ну і обов'язкова скидка від мого каналу. Якщо замовите, то ще додатково 1000 гривень отримаєте скидки при замовленні фронтального навантажувача General X, окрім прайсової ціни.